Викиди зменшити і дбати про здоров'я людей. Така мета моніторингу якості громадського повітря. Загалом 100 станцій для його контролю буде встановлено по країні. Наразі йде мова про передачу півсотні. На Закарпатті буде встановлено 2 прилади для аналізу повітря та радіації. Обрали локацію Мукачево. Схожі 4 прилади вже функціонують в Ужгороді. Це станція моніторингу Safe EcoSensor 3.0. Вона заміряє дрібнодисперсний пил фракції PM2.5 і PM10. За даними ВОЗ, дрібнодисперсний пил в своїм форматі накопичення є одним з найнебезпечніших забруднювачів, тому закарпатці зможуть за допомогою такої станції моніторингу відслідковувати якість повітря і дбати про своє життя та здоров'я. В рамках співпраці з нашими румунськими колегами ми передаємо таку станцію моніторингу радіаційного фону. В минулому році ми отримали першу партію таких станцій. Вони були встановлені в Чорнобильській зоні відчуження, вони були встановлені на підконтрольних Україні територіях навколо атомних об'єктів. У сезонні піки мова про спалення листя, опалювальний сезон тощо вивчатимуть та досліджуватимуть дані, зокрема на рахунок впливу на здоров'я та різні захворювання. Стежити фахівці будуть у автоматичному режимі, а також у смартфоні можна переглянути показники у реальному часі. Роботи з картами, а саме те, як ми за рахунок цієї станції моніторингу зможемо відслідковувати якість повітря. Ви перейшли на наш сайт Safe EcoBot і, будь ласка, натисніть розділ «Мапи». Коли ви натиснете цю кнопку, у вас автоматично відкриється розділ з шарами, які є на нашій карті. Перший шар, він відкривається по дефолту, це саме про якість повітря. Включає не тільки наші станції, яку ми зараз передаємо, а також і станції від державних органів, можливо, від пересічних громадян, які вже потребувалися про те, аби підключитися до нашої мережі і транслювати ці виміри якості повітря, які вони вже мають. Ми агрегуємо ці дані і показуємо їх на карті. Прошу прямо на карті перейти в наступний шар, в наступну мапу. Їх тут бачите 3. Переходимо на зону радіаційного моніторингу. Це такий самий шар прямо на карті. Також за допомогою станції збиратимуть факти та дані про екологічні військові злочини, порушення ґрунту, пошкодження через вибухи, забруднення води, повітря тощо. Що дуже актуально зараз для України. Передаємо до державної екозагрози. Це сервіс, який створили і використовує Міністерство захисту довкілля. Тобто переважна більшість інформації, яку ви побачите на, наприклад, державних джерелах, буде, власне, агреговано сервісом Safe EcoBot, який і збирає її звідусіль. Більше того, наприклад, дані по радіації, ми є, власне, найбільшим агрегатором даних по радіації, тому що збираємо всі наявні джерела, як то МОЗ, гідромедцентр, різні підприємства-забруднювачі, інші альтернативні, як от наша система джерела, які збирають інформацію щохвилини, тобто інформація з отаких портативних станцій, вона оновлюється щохвилини. Проєкт реалізували завдяки підтримки Євросоюзу та румунських партнерів. Наразі зареєстровано у 14 країнах понад 1,5 мільйони користувачів як чат-ботів, так і мап.